Протягом минулої доби російські окупанти вели артилерійські та мінометні обстріли прикордонних та прифронтових територій Куп'янського та Чугуївського районів області. Зокрема, під ворожим вогнем перебували Вовчанськ Чугуївського району, Кислівка та Берестове Куп'янського району та інші. Інформація про постраждалих та масштабні руйнування не надходила. Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 162 одиниці вибухонебезпечних предметів. Протягом доби трапилось два випадки підривів цивільних на ворожих боєприпасах. 29 червня у селі Чернещина Борівської громади Ізюмського району тракторист наїхав на невідомий вибуховий пристрій. На щастя, він не постраждав. Проте о пів на четверту 30 червня у селищі Панютине Лозівського району внаслідок необережного поводження з ВНП, тип якого встановлюється, постраждав 13-річний підліток. До лікарні він потрапив з діагнозом «травматична ампутація пальців лівої кисті». За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.